Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку ось цієї дівчинки. Її звати Настя Тимошенко. Їй 17 років і зникла вона у місті Світлодарськ, це Донецька область, Бахмутський район. Світлодарськ був окупований 24 травня 2022 року, а вже з середини червня Настя перестала виходити на зв'язок. На жаль, про долю дівчинки взагалі нічого не відомо, а через те, що зникла вона в окупації, процес пошуку дуже ускладнюється. Тож, без перебільшення, дуже велика надія на вас, а особливо на тих, хто живе в окупованому місті Світлодарськ. Я знаю, що українці в окупації нас бачать. Звісно, не по українському телебаченню, яке там не транслюється, а зокрема у Ютубі та соціальних мережах. А тому я прошу жителів окупованого Світлодарська надати нам бодай якусь інформацію про Настю Тимошенко. Зробити ви це можете, написавши нам у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або подзвонити за коротким номером 116-00. Це гаряча лінія служби розшуку дітей. Ми будемо вдячні за будь-яку, навіть найменшу інформацію. Також у Донецькій області у Горлівці зник 13-річний Сашко Корсунський. Сталося це влітку 2023 року, а саме 17 серпня. І уявіть, з того часу про хлопчика немає жодної звістки. Де і з ким він зараз – невідомо. Звісно, не виключено, що Сашка могли вивезти у Росію, як це, на жаль, часто буває з дітьми на окупованих територіях. Але це лише припущення, і насправді хлопчик може перебувати будь-де, наприклад, досі в окупації. Я дуже сподіваюся, що з Сашком усе гаразд, що він живий і здоровий, та нам із вашою допомогою вдасться його розшукати. І, до речі, також цілком може бути і таке, що хлопчик, наприклад, разом із батьками, тікаючи від війни, опинився у одній з європейських країн. Тож, будь ласка, запам'ятайте чи запишіть цей номер – 116-00. Це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і раптом побачите хлопчика, схожого на Сашка Корсунського, одразу повідомте на короткий номер 116-00. Не залишайтеся байдужими і давайте разом зробимо усе можливе, аби розшукати зниклого хлопчика. Я розповів лише про дві з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати, ви можете подивитися на сайті служби розшуку дітей. Тут є фото дітей, які зникли і потребують нашої з вами допомоги. Тож, прошу, не будьте байдужими. Вдивіться в обличчя цих дітей, і якщо ви знаєте хоч якусь інформацію про когось із них, будь ласка, одразу зв'яжіться із нами. Номер гарячої лінії служби розшуку дітей – 116-00. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні. Ясна річ, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини, так чи інакше, пов'язані із війною, в окупації або у прифронтових містах чи селах. Але водночас, як і до війни, зараз трапляється чимало випадків, коли діти зникають через втечу з дому. До такого вдаються переважно хлопчики та дівчатка у підлітковому віці. Тож служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Одна з таких порад – щиро цікавитися інтересами своєї дитини. Чому це так важливо? Давайте послухаємо. Цікавтесь інтересами своєї дитини. Запрошуйте в гості її друзів. Навіть якщо це буде дуже гамірно, навіть якщо після цього в домі буде страшенний розгром, це все одно корисно, це все одно добре. Чому? Тому що, по-перше, дитина буде у вас на очах, вона буде поряд з вами. По-друге, ви будете знати, чим вона цікавиться, з ким вона спілкується, до кого звернутися у разі чого. По-третє, ви зможете просто розділити інтереси і отримати задоволення. Адже іноді те, чим цікавляться ваші діти, може бути щиро цікаве і для вас. Ну і останнє, навіть якщо допомога буде потрібна не вашій дитині, а комусь її друзів, можливо, ви будете тим єдиним дорослим, який зможе надати цю допомогу. І, можливо, саме ви врятуєте когось від фатальних рішень. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця.
stopcrime.ua.